До нашої розмови Ігор Романенко, заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, добрий вечір. Вам ми раді вітати. Вітаємо вас, пане Ігоре. Добрий чуєте вечір, ви студію? Ми говоримо і про... Чи... Добре, так? Чуєте нас? Ще раз перевіримо зв'язок. Так, так. Так. Пане Ігорю, ми говоримо про домовленості, які сталися на останній зустрічі у тристоронній контактній групі, про те, що домовилися до... того, що перестануть стріляти з 27 липня. Перше запитання, чи вважаєте ви це реальним таким суттєвим кроком вперед, проривом та у мінському переговорному процесі, і чи вдасться все-таки забезпечити оцю тишу нарешті, тому що це вже не вперше, і кожен раз ми отримаємо удар в спину фактично. По-перше, треба нагадати, що встановлення режиму тиші, зупинення введення бойових дій – це один із чотирьох пунктів, які останні часи сформулювала представники України в тристоронній контактній групі, в нормандському форматі і взагалі лідери нормандського формату. А саме, перше – це зупинення вогню, по-друге – це розформування загонів сепаратистських, по-третє – виведення російських військ з території і, по-четверте, взяття від контролю України кордон. І щоб просуватися далі по нормандському формату, трьохсторонньої групи не опрацювали, ну і поза трьохсторонньою групою, Єрмак зустрічався з Козаком, не опрацювали питання, перше, а з цього починається, на початок 85% успіху, говорить теорія і практика, відносно зупинення вогню. Різниця в цей раз поки ще юридично підписана сторонами, полягає у тому, що кожна сторона повинна в підготовчий період і, по суті, з понеділка виконувати 7 пунктів, де прописано, що не будуть дії розвідувальних, диверсійних, вогню, в тому числі снайперського, буде відповідальність, будуть накази з обох сторін, ну і так далі. Тобто от такий пакет, який обговорювався ще з весни, но не був підписаний, не кажучи про те, що безпосередньо втілений в життя, як це буду намагатися з понеділка. Пане Юрію, чи треба шукати якісь підводні камені? За рахунок чого вдалося дійти таких домовленостей, яких не вдавалося роками домовитись? Ну, за рахунок того, що час іде і треба приймати суттєве, принципове, в чомусь компромісне рішення для того, щоб просуватися вперед. Тобто позитив зрозумілий, якщо буде достигнути, і прорив буде не зараз, як це декларовано, а тоді, коли це буде виконано, тому що це дуже непростий з точки зору військових там на лінії зіткнення вирішити це питання. Крім того, є воєнно-дипломатичний, я би сказав, момент, воєнно-юридичний, він полягає у тому, що накази про відповідальність і заборону наступальних якби дій з обох сторон будуть підписані в Збройних силах України і в загонах ОРДЛО. Ні першого, другого армійських корпусів, наприклад, там Південного воєнного округу Росії. І в подальшому росіяни, безумовно, можуть це використати в тому сенсі, що в кінці кінців Україна стала взаємодіяти юридично з сепаратистами. Цього припустити неможливо. І тому от на фоні всього цього треба буде з понеділка вирішити питання першої з чотирьох пунктів, про які я вже говорив. Дякую. Пане Ігорю, ремарку має пані Надія, прошу. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ви от сказали, що буде підписаний цей внутрішній бойовий наказ стосовно віддачі команди своїм військовим по виконанню домовленостей мінських і так само адміністративного покарання, яке будуть вирішувати командирів. Це будуть внутрішні накази як ОРДЛО, так і України, чи це будуть якісь перехресні накази, де вони будуть затверджуватися в Мінську? Із того, що було відомо і декларовано, я думаю, що це повинно окремо. Ні перехрести бути не може, тому що свої війська підпорядковуються своїм вищим органам. І в даному випадку буде командування ООС і Генштаб.
Ну, а ОРДЛО їх відповідне. Але відповідальність там росіян. Україна на цьому настаєва і в переговорах ще раз наполягала з представником ОБСЄ, що це трьохсторонні переговори Росії, України і ОБСЄ і відповідний нормандський формат, де чотири держави. А сепаратісти там з боку припеку на відповідних умовах. Ну, я думаю, тоді, якщо це будуть внутрішні накази, то, в принципі, для міжнародних, ну, на міжнародному рівні це недостатні підстави для того, щоб визнати, що це були перемовини України і ОРДЛО напряму. Може, звичайно, бути по-різному, але... Там прописано, думаю, що ці накази, порушені, повинні бути доповідатися, залучати СЦКК і координатора трьохсторонньої групи. Тобто, міжнародний контроль цього передбачається. Як він буде працювати, це дійсно, я з вами згоден, питання, але такий варіант контролю передбачається. Але будемо сподіватися, що все-таки цього разу все точно спрацює. Дякуємо, пане Ігорю. Ігор Романенко, заступник керівника Генштабу Збройних сил України 2006-2010.